Вітаю, шановні українці! Сьогодні 15 березня 2022 року, 9 година ранку, і ми з вами ще на один день стали ближчими до перемоги. Плани роботи гуманітарних коридорів. На сьогодні погоджено 9 гуманітарних коридорів. Донецька область, з міста Бердянськ до міста Маріуполя виїде гуманітарний вантаж, який довезе десятки тонн води, медикаментів, продуктів до людей, які дуже чекають цього у Маріуполі. Натомість на зворотньому шляху він забере жінок, дітей і всіх, хто потребує з Маріуполя до Запоріжжя. Київська область. Сіл Богданівка і Нова Богданівка в місто Бровари. З села Бобрик в місто Бровари. Ми знаємо про величезну проблему в Іванкові і працюємо над тим маршрутом, і я щиро сподіваюся, що вже завтра нам вдасться відкрити такий гуманітарний коридор. Сумська область. З міста Суми, Тростянець, Лебедин, Шостка, Конотоп до міста Полтава. Харківська область. З села Оскол. Я хочу вас запевнити, що вся інформація, яку ви подаєте у Фейсбуку, в іншими каналами, приходить до нас, ми її обробляємо і обіцяємо, що не залишимо нікого. Ми пам'ятаємо, знаємо і дуже хочемо вас врятувати. Давайте будемо разом, бережемо один одного, бережемо Україну.